10 команд із різних куточків нашої країни взяли участь у відкритому чемпіонаті України з вітрильного спорту в класі плату 25 з пересадкою. Це спортсмени з Києва, Маріуполя, Нікополя, Одеси, Миколаєва, Дніпропетровська та Запоріжжя. Головною особливістю цих змагань є те, що після кожної серії з двох гонок проводилася пересадка екіпажів. Усе, аби мінімізувати можливість впливу матеріальної частини на результат. Адже всі човни флоту однакові за вагою, гардеробом, вітрил та устаткуванням. Участвовало 10 команд на 10 одинаковых яхтах класса плату 25, причем каждые две гонки яхты, экипажи менялись яхтами, поэтому никаких вообще там шансов у кого-то как-то улучшить свою яхту не было, все были в одинаковых условиях и результаты показали, кто сильнейший. Это единственный способ в парусном спорте определить настоящее мастерство команды. То есть команды выигрывают не за счет материальной части, а за счет своего мастерства. Такі змагання в класі плату 25 з пересадкою проводяться вже другий рік поспіль. Серед команд-учасників на рівні з чоловіками змагалася й одна жіноча команда. Цього року вони посіли 8 місце. Однак певні, вже наступного значно покращать свої результати. Адже у цьому виді спорту головне не фізична сила, а правильна тактика та командний дух. Процентов, наверное, 30 девушек, в принципе, этим занимаются. Я не скажу, что это не женский вид спорта, это какой-то странный стереотип. На самом деле спорт доступен всем, независимо от возраста, физических кондиций. То есть тут не надо какой-то сумасшедшей физической силой обладать, тут больше надо думать. А у женщин это, в принципе, неплохо получается. Так вот, я вам скажу, что вот эти девушки-любители по настроению, по тому, как они работают, ничем не отличаются от профессионалов. Они также хотят, они также стараются, и они также переживают за все, что происходит на воде. Регата чемпіонату проходила в цікавих та різноманітних акваторіях – від Київського водосховища через центр Києва аж до мосту Патону. Вітрові умови від легкого до середнього вітру змушували команди демонструвати свою універсальність за будь-яких умов. З вітром нам, будемо так говорити, повезло в цілому. 15 гонок состоялось, із них пару гонок було по слабому вітру. Це може бути не так цікаво дивитися. Но і навіть слабий вітер теж потребує определеного іскусства, тому… Ми дуже довольні. Перемогу та звання чемпіона України у класі плату 25 цього року здобув екіпаж Бориса Швеця з Миколаєва та Києва, який виступає в олімпійському класі 470. Друге місце виборов молодіжний екіпаж Ігоря Львова. А на третьому екіпаж Юрія Лодоровського з Києва.